Як правило, при розробці дизайну з урахуванням accessibility найбільше уваги дизайнери звертають на візуальні порушення, дальтонізм та сліпоту. Проте когнітивні порушення є найпоширенішими. Так само, як у джазі немає неправильних нот, не існує правильного способу поведінки, навчання або мислення. Щоб розробити дизайн, з яким буде добре взаємодіяти користувачі, нам потрібно розуміти людей. Я Надя, і це мій канал UX Тістечка. Тут я розповідаю про дизайн, ділюся різними порадами, щоб допомогти тобі краще розбиратись в дизайні. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Когнітивні обмеження – це категорія розладів, які насамперед впливають на навчання, пам'ять, прийняття та вирішення проблем. Сюди відноситься синдром дефіциту уваги, аутизм, делірій, деменція, хвороба Альцгеймера, розсіяний склероз, епілепсія, запаморочення, а також депресія, мігрень та інші розлади. Окрім цього, ліки від деяких із зазначених вище станів можуть мати побічні ефекти, які включають розмитість зору, тремор рук тощо. Ми всі можемо страждати від когнітивних проблем у певний момент нашого життя, зокрема з віком, або відчувати тривогу, роздратованість та інші емоції. Для користувачів з когнітивними обмеженнями важливо, щоб інтерфейс був передбачуваним. Їм потрібно більше часу, щоб виконати завдання, включно з набором тексту, і вони більш схильні до помилок. Будь-який досвід вимагає певного когнітивного навантаження. Тому при розробці дизайну важливо визначити цілі та мотивації користувачів. Коли всі компоненти продукту йдуть до одного й того ж самого набору цілей та мотивацій, весь досвід виглядає узгодженим і відповідає потребам користувача. Інакше завдання можуть здаватися безглуздими, відволікаючими факторами, які забирають мотивацію. Розглянемо, на що саме треба звертати увагу дизайнерам при розробці інклюзивного дизайну для людей з когнітивними порушеннями. Перше. Текст. Пояснюйте речі найпростішим способом. Уникайте абревіатур та технічного жаргону. Корисним інструментом для перевірки читабельності, якщо текст написано англійською мовою, є Hemingway App. Також можна користуватись AI-сервісами, такими як ChatGPT, Copy.ai, WriteSonic, Writer. Наприклад, в чаті GPT можна попросити перефразувати речення або надати йому іншого tone of voice. Іноді важко уникнути використання складної мови, якщо це поняття з певної галузі. Але навіть тут ми можемо пояснити термін через хінти, що відкриваються на ховір. Посилання мають бути описовими. Замість просто натисніть тут або далі, learn more, click here, використовуйте опис того, що відбудеться після переходу. Користувачі мають розуміти, що їх очікує. Замість дізнатись більше, на цьому сайті використовують написи «Більше хаків для кемпінгу», «Прочитайте блог» і «Знайти курси для кемпінгу та походів». Описові посилання пояснюють, що побачать користувачі після кліку. Друге. Навігація та структура. Використовуйте ієрархію заголовків та лінійну зрозумілу структуру сторінку. Приховуйте менш використовувані функції. Не пхайте одразу всю інформацію на одну сторінку. Визначте, що головне, а що менш важливе. На графіку показуйте детальну інформацію по наведенню на точку. Використовуйте поступове розкриття. Розділіть складні завдання на більш короткі та прості кроки. Це допомагає користувачам зосередитися на поточному завданні та полегшує виконання складних завдань. Надайте можливість приховати, показати частини інтерфейсу, бічні панелі, вікна чата тощо, щоб зосередитися на певному завданні. Оскільки легко відволіктися на зустрічі, наприклад, Outlook, Windows та Apple мають режим фокусування, щоб заохотити концентрацію. Використовуйте пробіли, щоб розділяти контент, та скеровуйте увагу до важливих елементів за допомогою візуального контрасту. Забезпечте консистентність форм, кнопок та інших частин інтерфейсу. Якщо в інтерфейсі відбувається якийсь процес, використовуйте індикатори прогресу або кроки, щоб нагадати користувачам, де вони знаходяться. Пошук на сайті дуже допомагає в навігації. При розробці пошуку забезпечте перевірку орфографії.
Намагайтеся уникати використання паралакс-ефекту, нескінченного прокручування та автоматичного оновлення сторінки. Паралакс шкідливий для людей з вестибулярними розладами, тому його слід уникати або використовувати з особливою обережністю та стриманістю. Нескінчене прокручування приховує футер і може викликати звикання та відволікання. Автоматичне оновлення може призвести до втрати інформації, з якою взаємодіяв користувач. Тому оновлювати сторінку потрібно свідомо. Третє. Не змушуйте користувачів запам'ятовувати інформацію. Наприклад, в формі використовуйте лейбли, а не тільки плейсхолдери. Плейсхолдер зникає, коли користувач починає вводити текст. Люди можуть забути, що потрібно було ввести в поле, та почнуть видаляти інформацію, щоб знову побачити текст плейсхолдера. Це незручно. Не анімуйте та переміщуйте лейбли полів форми, бо це не передбачувано. Використовуйте чіткі повідомлення про помилки та пояснення, як їх виправити. Не вимагайте від користувачів створення облікового запису, коли це можливо. Надайте підказки та нагадування, наприклад, посилання для відновлення паролю, позначення зірочкою поля обов'язкового для заповнення. Паролі – це взагалі дуже незручна річ, всі їх забувають, тому де це можливо, використовуйте альтернативні методи, як Face ID або автозаповнення. Номери замовлень в інтернет-магазинах мають бути доступні, щоб їх було легко копіювати та вставляти за необхідності. Текст розбавляйте зображеннями, графіками, іконками та відео, яке має мати субтитри. В минулому відео про слухові та мовні порушення, ось тут, я про це розповідала більш детально. Ілюстрації пояснюють та додають контекст. Будьте обережні з анімацією, уникайте мерехтіння та блимання. Включіть можливість вимкнути анімацію. Якщо в інтерфейсі є аудіоконтент, переконайтеся, що аудіо не відтворюється автоматично. Це відволікає. Іконки краще завжди супроводжувати текстом, щоб не потрібно було запам'ятовувати, що вона означає. Це також важливо для користувачів з іншим культурним походженням, які можуть інтерпретувати іконки не так, як ми. Не намагайтеся заново винайти велосипед. Використовуйте знайомі патерни. Основні функції повинні працювати передбачувано. Наприклад, радіокнопка передбачає вибір одного варіанту, а не двох та більше. Прокручування працює по вертикалі, а не по горизонталі. Навіть якщо ви дотримуєтесь найкращих практик, краще все одно перевірити. Раннє та часте отримання відгуків від користувачів гарантує, що кінцевий продукт буде максимально доступним. В наступному відео я розповім, як підлаштувати інтерфейс для людей з фізичними обмеженнями. Підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик, щоб нічого не пропустити.